Судова реформа під загрозою. Рада суддів не змогла обрати 3 кандидатів до етичної ради, яка за логікою реформи повинна була би контролювати доброчесність членів Вищої ради правосуддя. Жоден із 4 кандидатів сьогодні не набрав необхідної кількості голосів під час таємного голосування. За кандидатів віддали лише по 4 голоси з 26 можливих. Громадські активісти мерші заявили, що то не випадковість, а навмисне блокування перезавантаження судової системи в Україні. У Раді ж суддів натомість твердять, що, мовляв, то процедура обрання кандидатів недосконала, та й взагалі члени етичної ради, мовляв, не матимуть особливого впливу на ухвалення рішень. Загалом до складу етичної ради має увійти 6 людей, 3 обирає Рада суддів України, ще 3 – міжнародні організації. Іноземні експерти своїх кандидатів уже подали. Рада ж суддів зі своїми кандидатами поки що, принаймні, зволікає. Роль представників судової гілки влади там зводиться до нуля. Тому що немає навіть одного голосу для того, щоб впливати на якесь рішення. Те, що строк сьогодні сплив, дійсно, це нічого страшного. Це не значить, що на цьому все закінчилось. Ми сформуємо, значить, просто більш пізній термін. Це як людина, яка їде за кермом, її зупиняє поліцейський і каже, ви перевищили швидкість. Він каже, слухайте, ну я ж так намагався їхати. Отак сьогодні і судді. Так хотіли, але не обрали своїх представників. Це саботування реформи суддів.